Вітаю! Як завжди, у цій порі новини на відкритому у студії Юлія Демченко. І про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Локдаун чи не локдаун? Аби не допустити росту захворюваності на корону, у Кабміні розглядають різні варіанти карантинних обмежень на свята. Відімкнули без попередження. У Дніпрі жителі будинку номер 17 на вулиці Прогресивній вже декілька днів без газу. Миколай про тебе не забуде. У Дніпрі волонтери збирають подарунки для хлопчиків та дівчаток із малозабезпечених родин. До благодійності долучився і телеканал «Відкритий». У Дніпрі проходить чемпіонат України з плавання. Вже у перший день турніру дніпровські спортсмени розіграли 7 нагород в різних номінаціях. І тепер про це та інше більш детально. Дніпропетровщина знов лідирує по захворюваності на ковід. За останню добу в області хворобу підтвердили більш ніж у 1200 людей. Найбільше у Дніпрі – 572, а також у Кривому Розі та Новомосковську. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом на коронавірус вже захворіли 42 224 жителі регіону. У лікарнях області ситуація під контролем, кажуть у профільному департаменті. У медзаклади закупили чергову партію кисневих концентраторів. Зараз ми маємо майже 2000 ліжок в госпітальних базах з кисневим концентратором. І на сьогоднішній день ми маємо 55% ліжок з киснем вільних для того, щоб можна було вилікувати ковідних пацієнтів. Тобто, по суті, ми можемо наразі лікувати в два рази більше пацієнтів. Тим часом в Україні за минулу добу підтвердили 15 131 випадок хвороби. Разом з тим одужало понад 13 тисяч людей. Очільник МОЗ Максим Степанов заявив, його відомство пропонуватиме уряду запровадити жорсткий карантин із початку січня на 3 тижні. Ми як Міністерство охорони здоров'я не будемо рекомендувати вводити жорсткий карантин до кінця грудня, адже бачимо стабільний приріст нових випадків коронавірусної хвороби без різких стрибків. І ми можемо стверджувати, що наша медична система повністю витримає те навантаження, яке зараз на неї є. Інтелектуальний карантин, тобто пристосований до реалій кожного регіону. Щоб стримати ріст захворюваності на корону, в Україні намагаються обрати один з варіантів обмежень на свята. При цьому в уряді запевняють, повного локдауну, як навесні, не буде. Коли оголосять новорічний карантин і скільки він триватиме? Далі в сюжеті. Новорічні свята вже на порозі, і українці завмерли в очікуванні рішення уряду щодо карантину на цей період. Влада поки що не називає остаточних дат, однак розглядає кілька сценаріїв локдауну. Спочатку розглядали карантин з другої декади грудня, якщо добовий приріст нових випадків коронавірусу перевищить 30 тисяч. Однак у Кабміні переконані, до кінця року медсистема справиться з навантаженням, і локдауну не буде. Зараз ми можемо припустити, що жорсткого посилення карантинних обмежень до нового року не буде. Ми будемо аналізувати дані по кількості хворих, по заповненості ліжок, по забезпеченості лікарень. Але наразі ми розраховуємо пройти грудень з нині діючими карантинними обмеженнями. Ще один сценарій – локдаун тритижневий з 2 по 21 січня, але без зупинки транспорту. Обмеження можуть ввести лише на кількість пасажирів. Що стосується саме роботи громадського транспорту, залізничного транспорту, тощо, авіатранспорту, не буде припинятися, це важливо розуміти. Бути і міським ялинкам. Однак, знову ж таки, з низкою табу. Як показало урядове опитування, це підтримують майже 60% мерів. А ось на новорічні концерти заборона повна. Важливо те, що це новорічні свята. У нас традиційно економіка в ці дні уповільнюється. Всі вихідні, ніхто не працює. Постраждають тільки ті галузі, ті сфери, які орієнтовані на розваги, на харчування і так далі.
На підтримку бізнесу Рада прийняла законопроєкт про виплату компенсації. На 8 тисяч гривень одноразової допомоги можуть претендувати понад мільйон українців. На це президент Зеленський пообіцяв 1,5 мільярда гривень з коронавірусного фонду. Три прості кроки. Зайти в додаток «Діям», ввести короткі дані і номер банківської картки. Далі перевірка даних і максимум через декілька днів 8 тисяч гривень приходять вам на картку. Локдаун – одна з причин відмови і від новорічного корпоративу. Люди не готові робити предоплату, і кафе у їхньому розумінні стали ковідно-небезпечними, кажуть в Українській ресторанній асоціації. Есть опасения, что да, действительно закроют, поэтому предоплаты, которые там договоренности предварительные по корпоративам, например, они отменяются или переносятся. Люди пойдут на корпоративы в том случае, если они будут уверены, что с точки зрения государства работа ресторанов разрешена. То есть, во-первых, а во-вторых, с точки зрения государства, значит, она безопасна. У Всесвітньої організації охорони здоров'я закликають країни не пом'якшувати карантин на новорічні свята, а людей просять утриматися від сімейних зібрань. Переконані, цьогоріч краще віртуальне святкування і привітання онлайн. Ну, я думаю, що ці мероприятия будуть проводитися на свіжому повітрі, то здесь нет никакой проблемы. Закрытие всего, ну, как-то, ну, испортит даже праздничное настроение. Пусть после праздника гуляют, но сейчас нельзя это делать. Сразу думай о родине, а потом о себе. Я считаю, что прям закрытие не сильно поможет. Здесь, наверное, зависит больше от каждого лично для себя. Валентина Мінаєва, Руслана Козиряцька, Ярослав Засоба, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Тим часом в Україні фінішував карантин вихідного дня. У суботу та неділю магазини, спортивні зали, заклади культури та дозвілля працюватимуть, однак за правилами помаранчевої зони. Кінотеатри та театри зможуть заповнювати тільки половину місць у кожному залі. В музеях має бути не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. Концерти та релігійні збори можуть відвідувати не більше 20 людей одночасно. Магазини на вихідних працюватимуть так само, як і в будні. Професіоналізм, пильність, безпека правосуддя. У Кам'янському запрацювала служба судової охорони. Урочистості пройшли на Майдані Петра Калнишевського. Особовий склад служби склав присягу та продемонстрував екіпіровку і спецзасоби, які мають на озброєнні. Подробиці далі в сюжеті. У Кам'янському склали присягу співробітники служби судової охорони. Вони охоронятимуть суди та слідкуватимуть за порядком на засіданнях. Відповідатимуть за безпеку відвідувачів та учасників у процесі. Відомство взяло під охорону три судові установи міста. Всі хлопці та дівчата, які сьогодні прийшли до служби, до міста Кам'янського. Служба судової охорони – відомство молоде. Його створили в Україні торік. У грудні 2019-го працівники взяли під охорону перші судові установи Дніпра. Тепер під опікою і суди Кам'янського. На урочистостях представники місцевої влади та державної судової адміністрації розказали, ця служба охорони – один із найважливіших елементів судової реформи. Професіоналізм, відповідальність працівників служби – запорука ефективної роботи системи правосуддя. Хочу вас поздравити з знаменательним событием, прийняттям присяги на вірність народу України. Я хочу бажати вам успіхів в вашій нелегкій і опасній роботі по обеспеченню охорони наших судебних установ. Я желаю вам благополуччя, желаю вам всього самого лучшого, щоб ви... Робота вам давалась легко. Після урочистостей співробітники служби охорони продемонстрували свої професійні навички. Зокрема, показали порядок супроводу підзахисних і свідків. А також тактику дій підрозділу швидкого реагування. Можна було ознайомитися з екіпіровкою та спецзасобами, які є на озброєнні служби. Альона В'єтрова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
Поліція відкрила кримінальне провадження через аварію у шахті Тернівська у Кривому Розі. Вчора ввечері там увалилася гірська порода. Як повідомляють у Незалежній профспілці гірників України, надзвичайна пригода сталася на глибині 1383 метри. На сьогодні відомо, що постраждали троє шахтарів. З-під завалу їх дістали рятувальники. Наразі чоловіки в лікарні. Триває досудове розслідування. У Дніпрі правоохоронці затримали чоловіків, які продавали через інтернет наркотики. 33-річний житель Дніпра та 4 його поплічники створили телеграм-канал. Через нього збували марихуану, мефедрон та екстазі. Правоохоронці і працівники СБУ провели обшуки та знайшли у зловмисників товару на суму 100 тисяч гривень. Це за мірками чорного ринку. Наразі завдяки злагодженим діям правоохоронців всі члени злочинної групи затримані. І вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу та повідомлення їм про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. За вчинення їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Відімкнули без попередження. У Дніпрі жителі будинку номер 17 на вулиці Прогресивній вже декілька днів без газу. Люди розгублені, кажуть, навіть їжу приготувати не можуть. Коли відновлять газопостачання? Достеменно невідомо. У Дніпрогазі пояснюють це ремонтними роботами, однак про них людей ніхто не попередив. У ситуації розбиралася наша Дар'я Пшенична. Пані Наталя запалює конфорку, газу немає. Така ситуація у будинку на вулиці Прогресивній, 17, вже декілька днів. Пенсіонерка каже, ані їсти зготувати, ані чаю попити. Тепер вимушена перебиватися з хліба на воду. Я не можу собі согріти навіть чаю. У мене немає ні мультиварки, там, нічого немає. Я не можу. Я набираю бутилочку води і ложу на батарею, ну чисто, щоб вона не зовсім ледяна була. І от запиваю лікарства. Жінка запевняє, боргів у неї немає. Навпаки, оплатила наперед. У мене пенсія 2100. Я, коли отримую пенсію, я йду. Прежде всього комунальне плачу. Без газу залишилася частина будинку. Однак не всі. Люди обурені. Кажуть, кілька днів тому навідувалися представники міськгазу. Сказали, що відключають блакитне паливо через заборгованість окремих мешканців. Але під гарячу руку ремонтників потрапили і ті, хто платить справно. Чому ми повинні, якщо ми законопослушні громадяни, оплачуємо все вовремя, всі комунальні услуги, і ще страдати з-за цього? Як нам бути, що нам робити, непонятно. Вже нельзя, що люди повинні страдати з-за цього. Законопослушні пенсіонери, інваліди, які платять все, все і вся. Тим часом на дверях під'їзду з'явилося повідомлення від міськгазу. Мовляв, паливо відімкнули до 7 грудня через ремонтні роботи. Місцевих це не влаштовує. Пані Вікторія каже, перехворіла на ковід та сидить вдома на самоізоляції. Я не могу сходить в магазин, потому что, ну, я еще на больничном, у меня очень большая слабость, и у нас нету ни электрочайника, ни кипятильника, ничего. Вот мне сын привез сухой паёк, немножко там покушать, и я сижу на воде. У Дніпрогазі пояснюють відключення аварією. Кажуть, виявили витоки газу. Тож і відімкнули будинок за правилами безпеки. Всі незручності найближчим часом обіцяють виправити. После отключения, для того, чтобы возобновить подачу газа, наши специалисты обязаны выполнить поквартирный обход всех газифицированных квартир, проверить газовые приборы и внутриквартирные газопроводы на предмет технических нарушений. И в конечном итоге, после того, как выполнен обход поквартирно, испытать внутридомовую систему газоснабжения. Тим часом люди не ймуть віри, що це аварійне відключення. І нервують. Адже якщо кран все ж таки перекрили через боржників, то не факт, що газ поновлять 7 грудня. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дизайнерські бетонні конструкції, дитячі гойдалки, сотні світильників та висаджених дерев. У Дніпрі оновили вулицю Яворницького. Як дніпряни оцінюють архітектурні ноу-хау, дізнавалася наша Вікторія Вахрушина.
У Дніпрі продовжують формувати пішохідний осередок міста. Оновлення торкнулося і вулиці Яворницького. Пішохідна зона з'єднала парк Шевченка та сквер Соборної площі. Ремонтні роботи, які планували закінчити за 11 місяців, провели майже вдвічі швидше – за півроку. Тепер містяни можуть оцінити нове творіння архітекторів та будівельників. Поки мені все подобається. От, учтено, допустим, і для діток. Здесь даже шахматная, вот есть столики, которые тоже очень, я думаю, понравятся и мужчинам, есть и женщины играют. Ну, пока все, вот по сравнению с тем, что здесь было, вот, наверное, это лучший вариант, чем было раньше. Я думаю, качели и лавочки удобно. Вот стулики эти, стулики, конечно, не знаю, кто за ними будет сидеть. Вот, можно ли будет там обедать или ужинать. Вот, а так все красиво, нормально, чисто, самое главное, чисто. Нравится то, что теперь это стала пешая зона. Наконец-то можно спокойно ходить, и никто не дымит своими выхлопными газами. Ну, в целом, как бы, по-современному, по-европейски. Освещение хорошее, лавочки, ну, езди отдохнуть, посидеть. Майже сотня дерев, більше 60 декоративних опор – нова ливнівка. Тут встановили й нові автоматичні антипаркувальні стовпчики. Архітектори кажуть, їхня задумка цілком вдалася. Мы впервые для города Днепра применили на этом объекте сложные элементы из декоративного бетона, которые раньше не применялись. То есть вот формирование таких каскадных террас, выполненные из декоративного бетона, из двухэлементных изделий, которые там, одни элементы несут подпор грунта, другие элементы являются декоративными накрывными элементами. То есть достаточно технологичная, интересная схема сборки, конструкція интересная. Вот это для Дніпра інноваційне. Для дітей тут встановили з десяток гойдалок, а дорослі можуть відпочити на оригінальних лавах. Встановили нове освітлення. Особливе освітлення заключалось в тому, що воно архітектурне, тобто воно не просто задача не була просто налити сюди світла максимально, а була задача іменно створити декоративну підсвітку цих всіх елементів, тобто сакцентувати внимание, скажем так, на тех декоративных, на том же декоративном бетоне, на террасах, на ступенях тоже там освещение предусмотрено. И навіть з настанням сутінок можна організувати комфортну прогулянку. Вулицю освітлює майже сотня ліхтарів. Ну, мы только приехали, но нам нравится в первую очередь, что сделали нормальную дорогу. Можно теперь с колясочкой поехать. И, конечно, что поменяли дизайн, более креативный, красиво сделали. Ну, и на самом деле приятно походить, погулять. Я с детьми гуляю иногда. Здесь, так що скоро тут ёлочки поставят, будет все в огоньках, я думаю, будет все красиво. Реконструкція майже завершилася. Проект реалізують коштом міського бюджету. За тендерною документацією на нього витратили понад 122 мільйони гривень. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Євген Коденцов. Open News, телеканал «Відкритий». Рятують, лікують, піклуються. 5 грудня – Міжнародний день волонтера. Асамблея ООН заснувала його у 1985 році, а в Україні волонтерський рух офіційно визнали лише у 2003-му. Завдяки жертовній праці волонтерів щодня безліч людей та тварин отримують допомогу, а нерідко – і шанс на життя. Давай. Ура! Откроємо? Кукла! Кукла? Да. А ти набрасилася? Нині волонтерка Олександра Сова-Тимощенкова прийшла до своєї підопічної Жені. Дівчинка має 60% опіків тіла. Таких дітей, яким допомагає Олександра одночасно, з десяток. Щодня вона провідує кожного з них у лікарнях. Дістає необхідне – ліки, донорську кров. І просто піднімає настрій. Ти сама сирота, якби з-за цього, коли народилась дочка, у мене видно, ну, материнський інстинкт проснувся, от і з-за цього я почав допомагати якби діткам. Відтак її бажання піклуватися переросло у створення благодійного фонду. За 7 років, каже, змогли допомогти понад 1000 дітей та дорослих. Ось цей мордатенький мальчик – це Гера, Геракл і Ксена. Це кошечки з дому престарілих, наскільки я пам'ятаю. Вони мають ветеринарний паспорт, вони привиті, вони всі чистенькі. Ну, бачите, от... Брутальні некоторі у нас. Вона може розповідати про своїх підопічних котів годинами. За 12 років волонтерства за плечима Маріани Мірошніченко – сотні врятованих пухнастиків. Перша в Україні міська програма захисту безпритульних тварин та створення притулку. Більше 10 років назад сиділа на роботі і в обідній перерив думаю, дай-ка почитаю чого-небудь відвлечене від роботи.
И, как сейчас помню, попала на животрепещущую историю о том, как собаке отрезала ноги. И, в общем-то, ну, я так очень, мягко говоря, расстроилась и поняла, что, ну, если этой собаке, ну, нужна помощь, то, наверное, там еще много животных. Подібні емоції і бажання виправити ситуацію відчула й волонтерка Дар'я Андрусенко-Якотюк, коли в Україну прийшла війна. Тоді жінка збирала одяг, їжу, тепловізори, сітки і відвозила нашим захисникам у зону АТО. Дитина мала, що робити з дитиною малою? Ну, тут що тут їхати? 4 години? І ти там. Вигрузив, ввечері приїхав. У мене було таке, що я приїжджала, а я в яслі малого віддала. Приїхав зранку, віддали, ввечері забрали. Можна було за один день, якщо там одна, наприклад, позиція. Це вже зараз вона не збагне, як їй не було страшно. І усвідомлює, ризикувала життям. І тут знову починається обстріл. А я тільки сіла, і тут знову починається. І він мене знову кидає на землю, зверху накриває. Все, він так лежу тихесенько, ж все потім. І в мене тільки обурення одне було, що мені важко, і мене мордою в богнюку кинули. Так, зазвичай із гумором чи оптимізмом волонтерки розповідають про болюче і моторошне. Адже, кажуть, переконалися, тільки так можна встояти і перемогти. Галина Гусак, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Замість тисячі слів треба просто обійняти. 4 грудня у світі відзначають Міжнародний день обіймів. За традицією пригорнути можна не лише тих, кого любите, а й навіть незнайомців. І хоча пандемія традицію скоригувала соціальну дистанцію, фахівці кажуть, обійми поліпшують здоров'я. Зокрема, дослідження показали, обійми протягом 20 секунд підвищують рівень гормону, який викликає більш доброзичливе ставлення до оточуючих. На сегодняшний момент обниматься часто мы не можем, но, конечно, это нужно, потому что объятия – это источник гормонов эндорфинов, которые нам очень-очень нужны. Я это очень люблю, это такие вообще эмоции потрясающие, тактильные ощущения, они очень важны, мне кажется, вот для человека, это вот что-то такое внутри. И не всех, кстати, хочется обнимать. Обнимаюсь очень редко, чаще всего с внучкой или с дочкой. А для чего это нужно, как вы считаете? Для чого? Для близості душевної. Як ти вважаєш, для чого потрібні обійми? Щоб кохати людей. Знак уваження. А як з ким обіймаєтесь, як часто? Не часто. Ну, з ким останній раз обіймалися? Со своєю супругою, яка зараз у мене больна. Потрібно більше в нас час обійматись. Більше улыбку на русском, да, показувати свою посмішку показувати. Тому що я думаю, що в наш час саме те, що нам потрібне. Миколай про тебе не забуде. Цю благодійну акцію проводять у Дніпрі вже 11-й рік поспіль. Традиційно до неї долучився і відкритий. У приміщенні телеканалу на Староказацькій 40Б встановили скриню. У неї кожен бажаючий може покласти подарунки. Далі їх зберуть волонтери і відвезуть хлопчикам та дівчаткам із малозабезпечених родин. А також дітям із інвалідністю та малюкам бійців АТО. Так, торік волонтери змогли привітати майже 2000 дітей. Подарунки збиратимуть до 15 грудня. Нести можна будь-що, що може стати подарунком для дитини. Це можуть бути канцелярські прилади, це можуть бути іграшки, це можуть бути солодощі, спортивні товари, якісь дитячі прикраси. Це має обов'язково бути нова річ. Не варто нести одяг, текстиль. І про спортивні здобутки. У Дніпрі триває чемпіонат України з плавання. Вже у перший день турніру спортсмени розіграли нагороди в 10 номінаціях. Представники Дніпропетровської області зібрали 4 золоті, 2 срібні і 1 бронзову медалі. За змаганнями на водних доріжках басейну «Метеор» спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Вечірня фінальна програма першого дня турніру розпочалася із запливу на спринтерській дистанції. Спортсмени у вільному стилі пропливли 50 метрів. Серед жінок коротку дистанцію першою подолала фаворитка в цій водній дисципліні – досвідчена плавчиня Ірина Пікінер із Дніпра.
Її переможний час – 25,77 секунди. Однак чемпіонка ним не задоволена. Я не удивлена, що я перша, тому що це моя коронна дистанція. Результат, звісно, я недовольна результатом. Перше місце є вже добре. А от переможниця на 100-метровій дистанції брасом усіх здивувала. 15-річна Каміла Ісаєва випередила своїх більш досвідчених суперниць лише на останніх метрах. Дівчина показала результат 1:10,75. Разом з тим встановила особистий рекорд і виконала норматив національної збірної України. Так сложився заплив, що я завжди на кінець намагаюся догнати, тому що завжди в початку проігрую. Але да, була мотивація стати першою і виграти. Серед чоловіків на дистанції 200 метрів батерфляєм переміг фаворит і рекордсмен України Денис Касіль. Втім, своїм результатом також не дуже задоволений. Сьогодні не мій день. Наверное, так. Ну и не успел подготовиться к соревнованиям. Ну, хорошо прям проплыть по своему лучшему результату. Было тяжело после болезней, переболел ковидом. Ну, восстанавливаемся, все постепенно будет. Стартовий день турніру пройшов під знаком переваги дніпровських плавців. Ще одну золоту медаль на дистанції 200 батерфляєм здобула Вікторія Костроміна. Срібло до загальної скарбнички поклали Владислава Шаєнко і Аліна Ткаченко, а Василіса Горілова завоювала бронзу. Втім, тренери відзначають, пандемія негативно позначилася на результатах. Пандемія своє діло діло, плохое діло діло. Многие переболели. Те, кто выздоровел и хоть как-то готовился, участвуют и показывают результаты, ну, скажем, достойные. Результаты для соревнований подсказывают нам и говорят о том, что как действовать дальше. То есть делаются выводы, анализ выводы и идется дальше работа. Чемпіонат України з плавання триватиме у Дніпрі до неділі. За його результатами сформують склад національної збірної. Найближчий відповідальний старт – чемпіонат Європи, що відбудеться навесні в Будапешті. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому наш випуск завершений. Бажаю вам вдалих вихідних, а більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!